ефірі розповів депутат Харківської міської ради Богдан Ткачук. Тепер російські плануючі авіабомби, які ще називають кабами, долітатимуть і до різних куточків самого міста, до різних куточків самого Харкова. Вони ж, якщо долітали до цього, скажімо так, це Київський, Шевченківський район, північна частина міста, вони долітали десь там з останніх сил, бо ближче не могли підлетіти російські бомбардувальники, вони розвертали, щоб не попадати в підраження нашого ППО. Тепер лінія фронту сунулась кілометрів на 10, як мінімум, і вже в них маневру додалося більше, і тому, що, ну, це моя думка, я думаю, підтвердить, вони долітають вже до центру міста. Люди задають питання, як депутату, ну ти ж там щось знаєш, я кажу, ну що я знаю, ну нам виїжджати, нам згортати бізнес, чи що нам робити, бо ми ж тут всі сидимо, карту дивимося, там бібстейт, і ми ж бачимо, це ще там вони трошки просунуться, вже ствольна артилерія будуть бити по нашим районам, що туди робити? Наступати, скажімо так, як це було в 22-му році, там колонами з великою кількістю техніки, там різними там штурмовими дивізіями вони не можуть, але ось в такому вигляді маємо, що маємо. Інше питання, ну, недовіри або, скажімо, ну, образи, я вже не знаю, яке слово підібрати, у харків'ян до тих всіх обіцянок, які нам давали на протязі там місяців, будівництва, різних звітів, нарад, конгресів там регіональних і таке інше, дорог. Тут у нас як піаритися можуть всі, а як виявилось, що працювати далеко не всі.